Російський бізнесмен мав клінінгову імперію в клієнтах пов'язаних з ним компаній Кремль та казарми Чорноморського флоту в окупованому Криму. Він має українського партнера та друга, який також надає послуги з прибирання, однак вже для стратегічних українських об'єктів. Ми зробили про це розслідування, тепер з нами судяться і, схоже, намагаються зробити це нечесно. Привіт, мене звати Яніна Корнієнко, на мене і на Слідство.Інфо подали до суду за наше розслідування. Але про все по порядку. Спочатку нагадую про підписку та вподобайку, далі буде багато цікавого. Цього року разом з колегами з OCCRP ми дізналися, що стратегічні об'єкти України роками прибирали клінінгові компанії з орбіти російського бізнесмена. Звати його Едуард Апсіт. Він створив цілу клінінгову імперію в Росії, Білорусі та Україні. Компанії його групи прибирали Кремлівський палац та казарми Чорноморського флоту в окупованому Криму. В Україні партнером та другом Апсіта є Сергій Семенюк. Ось що про це ми розповідали ще у травні. Деякий час Апсіт та українець Сергій Семенюк були співвласниками в українських компаніях групи «Чисто». Однак з 2014 року Апсіт поступово почав виходити з компаній. До 2019 року у нього не лишилося бізнес-активів в Україні. Керувати компаніями продовжили його давні партнери, зокрема дружина Елена, яка, щоправда, має кіпрський паспорт. Те, що в українських клінінгових компаніях і далі залишаються люди Апсіта, підтверджують і висновки латвійських слідчих. У справі про відмивання грошей йдеться, що зароблені у Росії, Білорусі та Україні кошти Апсіт виводив в ЄС. Загалом слідчі заарештували 73 мільйони євро. З них частина пов'язана з компаніями Апсіта і ще частина – 33 мільйони євро – на рахунках, пов'язаних з компаніями Семенюка. Латвійські правоохоронці вважають, що, ймовірно, де-юре український бізнес переписали, зокрема, на Семенюка, але де-факто управляти ним продовжив Едуард Апсіт. Після виходу нашого розслідування Сергій Семенюк подав на нас до суду. Хоче захистити честь, гідність та ділову репутацію. І стягнути з нас 200 тисяч гривень за завдану шкоду. Сергій Семенюк заперечує, що зараз Едуард Апсіт має відношення до його бізнесу. Але Семенюк з 2014 року очолює групу компаній «Фасиліком», бенефіціаром якої є Анна Апсіт, донька Едуарда та Олени Апсітів. Причому власницею вона стала не так давно. До цього компанія належала її батькові, а потім матері. У Росії клінінгові компанії, пов'язані з сім'єю Апсіт, прибирали Кремлівський палац. Крім того, журналісти знайшли компанію з групи «Чисто», яка працювала в окупованому Криму та прибирала казарми Чорноморського флоту Міноборони Росії. У своєму розслідуванні, про яке ми сказали раніше, Олесь Ярошевич разом з колегами дослідив зв'язки Апсіта в Росії. Загалом Семенюк і Апсіт були бізнес-партнерами давно, принаймні на папері з 2003 по 2019 рік. У той же час російська компанія «Флагман Клін», де працювали колишні та нинішні працівники Апсіта, прибирали казарми в окупованому Криму. При цьому в договорі, який «Флагман Клін» уклав з Міноборони Росії, в реквізитах були вказані номер телефону та поштова скринька компанії Апсітів, російської «Фасиліком». В цій історії російська та білоруська частини тягнуть на окреме кіно. Подивитись детальніше, що наші колеги знайшли в Росії та який зв'язок Апсіта з Пригожиним, можна тут, у нашому попередньому матеріалі про російську клінінгову імперію. Ми у Слідстві.Інфо в свою чергу зосередились на запитанні, а що ж клінінгові компанії, пов'язані з росіянином та через його родину та партнерів з компаніями в Росії та Білорусі, прибирали в Україні? А зараз давайте повернемось до того, до яких об'єктів мають доступ ці компанії. Укренерго, аеропорт Бориспіль, Бердянський порт, Укрзалізниця, Укрпошта, Укртранснафта, Приватбанк, Державна інспекція енергетичного нагляду, Податкова Одеської області, Державна міграційна служба. Я думаю, це дуже важливий кейс. Дуже важливо, що ми опублікували всі ці факти. Тому що в Латвії це відмивання грошей пов'язане з LBLV банком. І це був дуже великий кейс. І час від часу такі кейси виникають. Ми дійсно доклали зусиль, щоб виконати цю професійну роботу. Я думаю, дуже важливо, що ми розкрили цю історію, викрили людей і показали факти. Бо це дійсно впливає на людей у Білорусі, Україні, Росії та Латвії. Це була дуже важлива робота, яку ми зробили. Ми попередили деяких людей завчасно, що не треба так робити.
Дійсно, кейс важливий. Саме тому ми готові захищати свої знахідки в суді. Однак в чесному суді, де все прозоро та справедливо. Однак що ми бачимо зараз? Коли ми у Слідство.Інфо отримали 100 паперів від адвокатів Семенюка, то помітили, що крім нас, відповідачем у справі значиться ще одна людина, яку ми бачимо вперше. Її ім'я Владислав Гріндак. Виявилось, що це хлопець, який поширив наше розслідування у себе в інстаграмі. Його сторінка виглядає пустою та неактивною. На ній є лише 2 дописи. Одне фото, опубліковане через місяць після нашого розслідування, а інше тижнем пізніше. Тоді Владислав і поширив наш допис. За це Семенюк подав до суду і на нього. За збігом обставин Владислав прописаний саме в тому районі, де знаходиться Жовтневий районний суд в місті Дніпро. Саме той суд, в якому хотів судитися Семенюк. Тепер, тому що обидві сторони по справі, Семенюк та Гріндак, прописані в Дніпрі, справа буде розглядатися саме там. У мене виникає запитання, як адвокати Семенюка знайшли цей допис, якщо вони не знали Гріндака раніше. У додатках до справи адвокати Семенюка надають скріншоти сторіс. Зверніть увагу на час скріншотів. Вони зроблені через 17 секунд після публікації допису. Тобто, чисто випадково адвокати натрапили на репости раніше невідомого їм Владислава Гріндака і чисто випадково зробили скріншоти через 17 секунд після публікації, щоб підшити це до справи. Якщо це не збіг обставин, то навіщо їм Владислав у цій справі? Дуже просто, тому що законодавство дозволяє подавати позови за місцем реєстрації або перебуванням одного з відповідачів. Умовно, якщо тобі потрібно, щоб справа попала до конкретного суду, тобі треба знайти відповідача, який буде умовно в юрисдикції цього суду. Жити поруч, зареєстрованим бути за 10 хвилин. Це означає, що, власне, самі позивачі намагалися знайти конкретний суд і зробити так, щоб справа потрапила саме туди на розгляд. Це справді не схоже на випадковість, адже після того, як був обраний Жовтневий суд, дивні співпадіння не закінчились. Адвокатка Семенюка Анна Гопинець намагалася маніпулювати процедурою електронного розподілу суддів, яка автоматично визначає, хто буде розглядати справу. Для цього вона декілька разів подавала заяву до суду і забирала, подавала і забирала, поки система не видала потрібну їм суддю. Вперше Семенюк через адвокатів звернувся до суду 17 липня цього року. Тоді за випадковим числом було обрано суддю Олександра Антонюка, який вже раніше розглядав іншу справу Семенюка. Тоді рішення було не на його користь. За декілька днів Анна Гопинець відкликала заяву. Вдруге адвокатка подала до суду 8 серпня, і вочевидь склад суддів та результат автоматичного розподілу позивача не влаштував. Тоді Анна Гопинець знову забрала заяву. Але того ж дня представники Семенюка знову подали заяву до суду. Цього разу автоматичний розподіл видав суддю Покопцеву Діну Олександрівну. Певно, ця суддя і була метою всіх попередніх маніпуляцій, адже цього разу адвокати Семенюка заяву не забирали. Наступного місяця суддя відкрила провадження у справі про захист честі, гідності та ділової репутації. Це як мінімум процесуальне порушення, тому що це маніпулювання системою. Воно так і називається – маніпуляція системою авторозподілу. Тому що мета запровадження оцієї рандомності справ, щоб справи розглядалися незалежно безсторонньо. Коли ви хочете зманіпулювати і потрапити якимсь чином до конкретного суду, до конкретної судді, ви порушуєте це правило рандомності. Це означає, що суддя вже не може розглядати справу безсторонньо і незалежно. Тому це просто базово порушує всю ідею правосуддя в цілому. А чи це є корупцією? Це, можна сказати, корупція в широкому розумінні, тому що це націлено, щоб отримати конкретне рішення. Це не просто, щоб там потрапити до якогось іншого судді, якого хочеться. Це в широкому розумінні це корупція і, власне, маніпуляція цією системою, втручання в цю систему також може вважатися злочином. Я працюю у розслідувальній журналістиці вже 20 років. І час від часу є люди, які не погоджуються з нашою роботою. Але ми вважаємо себе професійними журналістами. І я вважаю, що є специфічні способи, як ти можеш діяти з цими аргументами. Але головне, що це має бути зроблено чесно. І факти, які журналісти Слідство.Інфо зараз дослідили про суд, не справляють враження, що судовий процес відбувається чесно. Україна має проблеми з великою корупцією.
Я дуже сподіваюся, що це не той випадок. Ми, як журналісти-професіонали, готові стояти за факти, про які ми написали і які професійно розслідували. І ми хочемо, щоб це було вирішено легально, без жодних брудних трюків. Я думаю, що це випадок, коли хтось мав справу з росіянами. Я маю на увазі, що там точно є російський компонент. Зараз йде війна між Росією та Україною. І дозволити їм маніпулювати судовою системою, щоб завдати шкоди українським ЗМІ, є обурливим результатом цього. І ви знаєте, я думаю, що вони однозначно вибрали Україну для цього, тому що тут судова система не сильна, тобто нею можна маніпулювати. Це буде недобре виглядати для України. Зараз Україна опинилася в ситуації, коли вона має продемонструвати світові, що влиті в неї мільярди доларів не будуть використані людьми, які мають зв'язки з тим самим ворогом, з яким бореться Україна. Це обурливо. Сподіваємося, що українська влада не допустить маніпуляцій при розгляді цієї справи в суді та вживе всіх необхідних заходів для захисту свободи слова в країні та права журналістів на незалежне розслідування корупції та воєнних злочинів. Я вважаю, що справа має бути відхилена. Вони повинні чітко повідомити про це всім публічно, а потім слід перепризначити нового суддю. Щоразу, коли суд бачить подібні маніпуляції, він не повинен цього допускати. І ви знаєте, вони повинні припинити це і призначити нового суддю. Ми працюємо зі слідством інфо вже понад 10 років. Це надзвичайна журналістика. Ми підтримуємо їх. Ми довіряємо їхній журналістській роботі, фактчекінгу і редакторам. Ця атака – це атака на незалежне і якісне українське медіа. Ми, як журналісти, завжди слідкували за тим, щоб в Україні була чесна та прозора судова система. І повномасштабна війна цього не змінить. Тому якщо українські чиновники або бізнесмени вважають, що під час війни можна протягнути зручне для них рішення, то вони помиляються. Діліться своїми думками у коментарях, навіщо Семенюку всі ці маніпуляції, якщо він впевнений у своїй правоті.